тісак, один проти двох. Ну, бомба стоїть, і проте армору у нього немає, він НКС вбиває. Дифузи, ну він розуміється, і це клач для нього, який ж у нас Ісак молодець, і, до речі, для нього це перший мейджор, тому можна вітати його з почином все ж таки при арені. Ну, не можна сказати, що це прям дуже багато там людей, проте публіка присутня, і це хоч якось може давити на гравців. І дуже круто, що саме з першої стадії у нас є глядачі, проте, знаєш, я зробив помилку, коли робив пікем і не врахував те, що Zero Nation та Imperial тут будуть грати при глядачах. До речі, ну, Юшин, ставив бразильців у пікем? У мене така, знаєш, неочікувана відповідь, я не робив пікем. Навіть у Петрика. Навіть у Петрика. Та я не знаю, у мене було так багато справ, і я, ну, знаєш, прокидаєшся і думаєш такий, так, треба зробити пікем у Петрика. Потім проходить весь день, ти про це забуваєш, і, коротше кажучи, так я і не зробив свій пікемчик. Але це ж не заважає мені вболівати за бразильські команди, вболівати за красивий Counter-Strike. Це просто пікем, просто Ісак виходить на мідл, робить два ентріфраги, Кео здобуває NQZ, а це форс від 9Z. Вони хотіли виграти цей раунд, але я дуже сумніваюся, що вони вже зможуть це зробити. Ну, з такою задумкою, не знаю, складнувато буде вигравати форси, все ж таки пуш мідла не дуже крута ідея, як на мене. Хоча б вони це робили у будь-якому випадку під скаут, і тому могло, дійсно міг хтось із гравців на NZ зловити шальну кулю, поставити хедшот, ну, не вийшло. Порожня у нас база Б, Gamer Legion вже забирають бомбу, Ісак її несе, і ще АЕМ у нас на люркері, котрий вбиває Буду, і Макс залишається останній. Ну, поки все йде за планом для Gamer Legion, як же ми згадували в аналітиці, для європейського мікса це непогана мапа, проте ми зійшлися на тому, що Інферно, ну, це може бути помилкою. І як в матчі Маус та Аутсайдерс? Ну, Маус, я не знаю, мені, чесно кажучи, Аутсайдерс настільки, ну, для мене це неоднозначна команда, бо якийсь там Мейзі, здається, казав про це, Скранк про це казав, що Аутсайдерс будуть дивувати на цьому мейджорі. А для мене це, ну, команда, яка мені не цікава абсолютно, вона для мене нудна, і мені не цікаво за неї дивитися. От просто так от і є. І Інферно, ну, з одного боку, сильна мапа, з іншого 5-16 програвали Наві, здається, чи кому там на, чи на РМРі, чи на ESL Pro League. У мене все так переплуталося, да, занадто багато усяких ліг у нас було останнім часом, але от найголовніший турнір. Так, слухай, зала у нас. Та зала там нормальна така. Ти що, понеділок? Це ж понеділок. Це ж понеділок. Ну, у багатьох українців він сьогодні розпочався дуже бадьоро. Mm-hmm. І добре, що все, ну, майже добре закінчилося, але ми можемо ще подивитися на коефіцієнти від нашого партнера GGBet. 3.13 на колектив 9Z і 1.36 на Gamer Legion. Ну, я вважаю, що коефіцієнти повністю у нас виправдані. Так, і так. Все ж таки, Гела тут повинні якось вигравати. Ну і, до речі, цікаво подивитися саме за Acre, тому що по цифрах він зараз у цьому складі демонструє. Це його пікова форма. Так. Пікова форма. Його кікнули з Маус, тому що він був занадто слабкий. Я пам'ятаю, як деякі, ну, з наших з тобою спільних знайомих називали його якорь. Але, ну, в Gamer Legion він знайшов свою форму. Мені дуже цікаво буде подивитися на нього з АВП, особливо за захист. Дуже це буде цікаво. Ну, а поки що у нас максимально такий нецікавий раунд. Пістолети від 9Z, вони просто пішли на банан. Маючи лише надію когось зустріти, вибити якийсь девайс. Ну, до речі, можливо, ця надія зараз йде на зближення з бразильсько-уругвайсько-аргентинським колективом. Давід, здається, взагалі з Чилі, якщо не помиляюсь. Так, так. Ну, зібрали у нас 9Z майже усі зі свого континенту. Ну, взагалі, скільки можна було, ну, зібрати? Ну, на континенті більше, ніж 5 країн. Якби можна було, вони, мабуть, ще там взяли
Та там потім ще й академія прийде, ще щось. Ну, до речі, ж є академка, якщо я не помиляюсь. Ой, нарешті нам підкрутили вже арену. О, слухай, це взагалі інший спектр емоцій взагалі. Народ, це понеділок, це перший матч взагалі. Уявіть, що буде у наступну неділю. Там буде просто... А, ну, бач, нас гравці ще трохи не прокинулись, проте арена, ну, я б сказав, що повна. Ну, майже немає місця, ну, там, де сісти. Там немає вільних місць, там просто Бразилія. Це шок, і дуже приємно отримувати задоволення від саме таких ігор на арені. Все дуже приємно. Я вже чекаю, коли у нас сьогодні почнуть грати Imperial, Zero Nation. І наступний матч, до речі, у нас буде, якщо я не помиляюсь. Zero Nation проти Bad News Eagles. І у нас така ситуація, що Zero Nation буде заряджатися від стадіону, і Bad News Eagles буде заряджатися. Mm-hmm. Мені просто дуже страшно уявити, що буде відбуватися в тому матчі. Проте, друзі, не забувайте, що ви можете підрубати ще й мультитрансляцію, і взагалі слідкувати за всіма матчами. Наступний я не рекомендую пропускати. Та тим часом Gamer Legion вже вийшли на ребра. Угу. Я взагалі жодний матч не рекомендую пропускати. Візьміть собі відпустку на 2 тижні, просто подивитися найкращий мейджор в історії Counter-Strike. Тут тим часом Сьюхі знаходиться ентріфраг по NQZ. У Сьюхі, до речі, така дуже цікава роль. У нього в Ліквіпедії написано, що він одночасно і інгейм лідер, і ентріфрагер. І ми, власне, бачимо, що, ну... Головне, щоб він не ставав ентрі-фрагом, як то буває інколи у капітанів. Ну, Девід лише один мінус міг зробити. Діджит у нас з бібліотеки також знайшов для себе розмін. І це у нас буде, напевно ж, рітейк ВАЗА 3 в 3. Проте це може бути ще й погано для гравців захисту. Проте у них є 2 коктейлі. Є 2 коктейлі, є дефус-кіти, дим, 2 флешки. Працювати можна, але час лине. Нема жодних гранат у Gamer Legion, у цього такого приємного смока на малі піски також тут не буде. Пішло вибивання, буде перевіряє Сьюхі, той падає, Айв, Ісак роблять по мінусу, Ісак вбиває Макса, 4-0. Перший девайсний відходить до міжнародного, вони обидва міжнародні, до європейського колективу. Так, дуже люто вони тут розкрутилися, і, як на мене, якщо була б тут інша команда на місці на NZ, вони б вже міркували на той рахунок, що варто би їм засейвити свої девайси, ну, проте, ні, вони так не думають, кричить у нас Chaos, відбиває у нас кулачки. 5-й раунд у нас з вами на екранах, у NQZ з'являється снайперська гвинтівка, ну, такий 2КБ з АВП, це може спрацювати. Проте він поки що досить агресивно не грає, залишає він ребра, перетягується на лонг, а тут вже на всю міць, Gamer Legion займають банани, і дуже багато шуму вони мені дуже роблять. Подобається їхня атака взагалі. Ну, згадай просто РМР. Напружили фейс-клан, 25-28 програли. Програли 20-22 команді Spirit, 2-1 переграли G2. Когось там ще з таких. Аврору, здається, ну то таке. Ну, то таке. Да, і Бейт 2-0 просто. Gamer Legion — це, ну, як для мене, ідеальний андердог на цьому турнірі. Mm-hmm. Та й Bad News, дуже багато у нас дійсно команд, котрі повиходили, тому цей... Мейджор дуже буде цікавим, тим паче 2 роки тому він повинен бути в Ріо, і тепер нарешті дочекалися. У нас крізь 2 роки, ну і вже готується потроху від Gamer Legion на спліт бази А. Тут у нас 2 гравці знаходяться з Діглами та Юспом, Девід та Будда будуть якось захищати Апленд, проте це може ще вийти, тому що ще гравці у спині, Сьюхі, Хеос це контролювали, хедшот є по бельгійцю, проте база вільна вже. Прилітає дим на малі, бомба встановлюється, АВП треба сейвити, НКЮЗІ це розуміє, Макс 11 хп, дуже хоче зіграти наступний раунд за К-47 і Діджит з МП-9. Звичайно, все це, скоріш за все, буде збережено, але рахунок 5-0 в best-of-1 матчі на старті для команди нападу, це дуже серйозна заявочка, як на мене, і це, ну, той рахунок, котрий не те, що тобі гарантує там вдалу першу половину, проте це тобі дає нереальну впевненість. Тим паче ми можемо ще звернути увагу на гроші колективу Gamer Legion.
Тут, можна сказати, у чотирьох гравців по 5 тисяч, у Ісака вже 11. Mm-hmm. Тим паче, зараз ще бонус за бомбу. 300. І це шок, тому що економічно Gamer Legion вже розтрощили свого опонента. Паузи ми ще не бачимо, проте можемо подивитися на фанатів. І фанаток. Клас, клас. От подивіться на це, от подивіться, ну, на перший матч взагалі мейджору. Так, грають два колективи, які, ну, скоріш за все, не вийдуть в плей-офф навіть. І згадайте фінал ESL Pro Ліги в цьому сенсі. Ну, ну так, не знаю. Так, дійсно, не знаю. Враження зовсім, і відчуття різні від того, що ми дивимося. Ну, приємно, що люди тут присутні, і вони прийшли вболівати за свої улюблені колективи, тим паче вже зовсім... Скоро у нас будуть і Zero Nation грати. А там Coldzera, там так, о боже, як... Ну, там буде запал, там реально буде запал. Дуже багато бразильських колективів, мені дуже подобається рішення ESL зробити, ну, додати глядачів просто на кожен матч взагалі можливий і неможливий. Ось вони, фанати Фурії, Imperial. Zero Nation ми не побачили. О, це технічна пауза, друже. Ну, таке буває. Таке буває. Це, звичайно, не дуже приємно. Але це перший день, це лан, і, ну, без цього тут, ну, жаль, ніяк. Як ми бачимо, гравці кайфують. Так, за на NZ вболівають. Давай-давай, на NZ. Так, прапори і господи. Там вже Fallen топлять. Там вже чекають, дайте нам вже гру Фолена. Дуже багато людей у нас на арені. Я думаю, зараз, знаєш, Нензі та Gamer Legion не страждають від цієї технічної паузи. Все ж таки, присутність арени — це чистий кайф для них. Ну, судячи по звукам з гри, ми вже будемо повертатися. Технічна пауза у нас не затягується, проте вже там і АВП, і Молік горить. Є невеличкі проблеми. Я думаю, це найближчим часом вирішують, тому, друзі, трошки потрібно буде зачекати, а ми будемо для вас коментувати. NQZ на мідлі, знову ж таки, нікого не знаходить, проте Acorn на банані вже його майже в соляного займає під один дим. Так, ну, стає цікавіше. Ну, банан знову під повним контролем Gamer Legion. Якось на NZ за нього не сперечаються взагалі. Не сказати, щоб вони через це раунди програють, але, ну, причину можна спробувати знайти і тут. Насправді кажучи, подивимося в будь-якому випадку, як там буде далі. Намагається його ретекнути гранатами. Так, а що у нас по... Там по звукам? Когось вбили. Там когось вбили. Ну, здається, у нас Дейв. Продовжують вбивати. Ну і, до речі, що цікаво, Девід з 30-кою грає. Він відійшов від мети на опорному. Подивимося, Девід, є спрей по АЕМу. Ще Ісака можна забрати. 10 хп у нього залишається. Так, мені стає важче орієнтуватися в цьому всьому. 2-4 залишається Chaos та Acor. Ну, спробували Gamer Legion вкотре вийти на аплен. Бомбу встановлено, але на картинці ми поки що цього не бачимо. Acor дочекався Макса, вбив вже 2-3. Chaos перестріляв Діджита. 2-1! Буде останній. А він йде в рітейк, у нього хаєшка, дефуз кітів немає. І лише бажання виграти у цьому раунді. Бомба тільки, ну, встановилася, і шанси усі є, якщо буде вирубати Chaos'а спершу. Проте у бельгійця надто крутий кут для цього, і Gamer Legion для себе забирають вже 6-й раунд, нічого взагалі не йде у 9Z, і здається, трошки на них арена може все ж таки давити. Я не знаю, для хлопців, напевно, з такою ареною це перший турнір. Звичайно, звичайно. Ну, у них були лани, звичайно, і відносно нещодавно були лани, але коли, ну, понеділок, у них там котра година? Ну, у них ще рано, я думаю. Ну, ми ще рано. Ну, там, ну, здається, скільки? Шість, здається, годин чи сім різниці. Ну, точно не сім. Ну, можливо, я зараз просто загуглю, що тут важкого. Ну, людей багато. Людей багато, як для матча відкриття. Ми маємо це визнати. І я не скажу, що мені це не подобається. Мені це дуже подобається. Так, ну і гра у нас вже розпочинається. 7-й раунд для 9Z. Вже така патова ситуація. Їм кожного раунду потрібно робити бай, щоб якось розмочити цей рахунок. Тим паче, у них взагалі нічого не виходить. NQZ! Була спроба пікнути, проте Сьюхі його вже
покарав пострілом в голову. І знову більшість для Gamer Legion. 11:17 зараз в Ріо-де-Жанейро. 11 ранку, друзі. 5 годин різниці. Ну, все ж таки, дуже ранішній матч для колективів. До речі, подивись, що роблять у нас на ІДІ. Вони просто віддають базу Б і стакують апленд. Проте, як ми бачимо, це рішення абсолютно хибне. І Gamer Legion, знаєш, зіграли на своєму іміджі, тому що більшість раундів вони розпочинали з того, що займають банан, дуже активно там грають, і потім перетяжку роблять під базу А, і ось зараз це аукнулось для колективу NZ. І потрібно вже йти на сейв. Ну, я не впевнений, що їм дадуть засейвити, тому що грошей у Gamer Legion дуже багато. Ну, ми чули, що все ж таки там були якісь постріли десь у майбутньому. Тому так, пішли все ж таки Gamer Legion на вибивання. Ну, економіка, ну шикарна. Маючи таку економіку, буде гріх просто не спробувати. Буде позиція дуже крута, а як для МПшки, тим паче, бо її тут не видно. І, скоріш за все, Кео зараз буде вмирати, так. Плюс АК-47, Буда перестрілює Ісака. Ну, спроба була. 4 сейви від NZ ми все ж таки побачимо. Але рахунок стає 7-0. На користь Gamer Legion. Так, це дійсно вже дуже поганий результат для NZ. Для Gamer Legion це тільки на руку. Ось вони екранчики. Все це, як виглядає арена, ви можете подивитися у Твіттері. Кармак там робив фотографію. Ну і я бачу так вже по джерсі те, що дуже багато людей прийшли повболівати саме за Фолена. І, до речі, він буде грати у шоу-матчі. Ну, напевно, якщо тільки не пройде в гранд-фінал, все ж таки вирогідність цього є, проте вона не дуже велика. Макс дуже важлива була перестрілка у нього, він помирає, Сюхі може далі задушити свого опонента, проте ні. Коктейль Молотова їх зупиняє, вирішили Gamer Legion грати надійно, і це може призвести до можливої перемоги у цьому раунді. Та щось, що не раунд, то перемога для Gamer Legion, чесно кажучи. 2-4 вони вигравали, на порожні пленти виходили. Все у них зараз ідеально. Ну, це правда так. Оу, яка хаєшка. Ця хаєшка, да, дуже така потужна. Сьюхі виходить, вмирає, Кео розмінюється, забирає бомбу, кладе дим від руки в арку. Буде спроба затиснути апленд. Позиції непогані. Девіда. Одна флешка? Девізі. Так. І все. І все. І флешка є у Gamer Legion. Я сподіваюся, вона полетить. Ну, АЕМ повинен накидувати, я думаю, по інші тімейти, а тут вже прострілили. Його просто напрострілювали. Так, Девід падає, НКЮЗІ падає, Буда 1-3. Ну що ж, друже, давай, твій зоряний час настав. Потрібно вигравати для свого колективу перший клатч на цьому мейджорі, та й взагалі для нього це перший турнір такого масштабу, та й загалом стікери, ну коротше, все добре. Для хлопця. Так, зачекай, для Екора це, здається, не перші. Ні, не для Екора, для Буди. А для Буди так. Ні, для Екора насправді теж, бо він же ж в 2021-му був з Маус на мейджорі, якщо не помиляюсь. Ні, а в 21-му він наче вже не грав за Маус. А коли він? Ну, точно не в 19-му. Ну, давай зараз. Там же ж просто в Стокгольмі, якщо пам'ятаєш, там автографи були тільки для топ-8. А, все, вірно. Згадав. Це, звичайно, ну, мабуть, було розчаруванням для більшості з команд, які... Знаєш, що таке прикро? Це те, що це зробили один раз. Да. І мені здається, що трошки рандома тут було. Я думаю, що не планували у нас таку історію розробники гри. Ну і така вийшла. Неприємна штука, ну проте зараз він вже отримує свої стікерочки, все дуже добре для нього, проте по грі поки що він просто ще не потрібен команді, щоб включатися у важливі моменти. Оп, вас побачили. Зараз був потрібен, до речі. Здається, вперше робить ентрі для своєї команди і нарешті на NZ у нас розпочинають в більшості. Така і падає від Девіда. Невже це буде перший раунд для 9Z? 3-5, Кеос, Юхі та Ісак. Загубили снайпера, загубили ще одного свого гравця з Румунії.
Так, що ж робити ми буде, вмиратиме. Окей, на Б залишається лише один гравець, він дає молік. Дуже важливий фраг зараз робить Макс. Там горичий Сьюхі, 20 хп в нього залишається. Смок ненадійний. Мінус бомба, Ісак 1-4. Як же зала голосує за кожен кіл, і для Ісака це, можливо, буде ще один клатч. Побачив. Він... Ні, не побачив. Та побачив вже. На екрані ми це дійсно бачили, проте трошки не пішло. І, господи, як же голосують ці фанати. Я не знаю, чи вистачить у них енергії на весь ігровий день. Вистачить. 16 best of 1. У них вистачить енергії на наступні 2 тижні. Ну, мені здається, просто після цього мейджора, ну, турнірні оператори не можуть собі дозволити, хоча б раз на рік, не зробити турнір в Бразилії. Ну, це... Ну, це буде окупатися 100%. Так, як мінімум, як мінімум. Так, ну і у нас знову ж таки спроба від Gamer Legion зайняти дугу, проте вже тут на NZ розпочали грати в трьох, Хаєшка залітає непогано, пів хп знімає С'юхі, ще Ейкром ледве живий, заводиться зала, Макс, нічого у нього не йде по стрільбі, проте хоча б виживає. А там два червоних у Gamer Legion, 17 хп С'юхі, 17 хп Ейкор. Ну, на NZ плюс-мінус всі фулові, але банан все ж таки знову під контролем Gamer Legion. Для них це, знаєш, раунд не почався, якщо ти не зайняв банан. Угу. Ранок розпочинається не зайнятого банану. Так. На Інферно, як то кажуть, ну і потроху Gamer Legion готується вже виходити під бепленд, проте тут все одно три гравці захисту знаходяться. Знову ж таки Хаєшка, 30 хіба знімає Кеозу, ще й Макс готовий вже відкидувати смок, є вихід, Макс, рятує свою команду, ні, він цього не робить, проте Буда нас виправдовує усі очікування і робить два мінуси. Діджит можна нашити, трохи не туди стріляв, можна було вбити червоного Кеоза, а там ще й 17 хп у Ейкора, єдина надія це Айм. Поки що ця надія себе виправдовує. Залишається NQZ та Девід, гранати в них є, дефускіти є. Ну і треба йти. Знаєш, з одного боку 2 на 3, вже половина таймеру. А з іншого такий закінчилося. Рахунок. Ну так, да, ти не можеш собі просто дозволити віддати цей раунд, але доведеться. Доведеться, на NZ йдуть на сейв, 9 для Gamer Legion. Ну якась економіка у на NZ там залишиться, звичайно, у них буде бай, будуть дропи. Якщо там Макс умовно не вистачить, хоча лосбонус там досі має бути великий, так. Так, є проблеми для хлопців, проте немає проблем для нас, з вами, для Рени, як же тут галасно. Все ж таки, мені складно уявити, що буде відбуватися у плей-оффі, на гранд-фіналі. А якщо взагалі вийде у гранд-фінал бразильська команда, то там буде повний аншлаг. І дійсно, це дуже круто. Ну, поки на NZ не можуть зібратися, знайти елементарно своєї гри та й загалом можливостей для себе, щоб зламити опонента. До речі, я не бачив ще від них тактичних пауз. Технічні ми вже бачили, а ось тактичні – ні. От мені це також не зрозуміло. Не знаю, мені здається, знаєш, як то кажуть, є проблеми, про які не треба мовчати. Так. Треба взяти паузу і поговорити. Ну, але якщо нема що сказати, то витрачати просто 30 секунд життя своїх підопічних також було б чимось таким зайвим. Тому сподіваємося на повернення від NZ, сподіваємося на близький, дійсно близький та цікавий Counter-Strike, бо поки що його тут демонструють лише європейці. Ейкор промазує двічі по своєму опоненту, і ще й залишається ледве живий. 30 хп у нього, і банан, ну, в будь-якому випадку будуть займати у нас Gamer Legion. І, здається, вони навіть слабко будуть чути гру, тому що нам навіть дуже гучно, що там хлопці відбувається, і відчувають без кабінок. Дуже складно уявити. Є флешка під Макса. Оп, нікого не побачив на стінці. Рітей вдали, проте Ейкор може тут побачити на відході вбити Макса. Оп, є постріл і є вбивство.
Так, NQZ зараз має гарну можливість розмінятися. Пішов перевіряти ребра. Зараз, можливо, на нього відкриється Acor або AIM. Так, здається, це буде AIM. NQZ стріляє повз супротивника. Ще один кіл для команди Gamer Legion. Вони будуть виходити на Бепленд. Тут Буда йде помилятися. Буда хоче помилитися. Або все ж таки робити мультікіл і... Ні, не рятувати свою команду. Ісак його знаходить. Діджит відповідає. А що знову за смоком? По сіюхі, ну... Не знаю, мабуть, стол хтось трусить і, ну, важко все ж таки попасти димом, коли тебе приціл туди-сюди бігає. Можливо, можливо. Ну і, до речі, у паралельному матчі у нас Маус виграють аутсайдер з рахунком 8-3. Ой, як класно. І поки що не залишають шансів аутсайдерс. Я б дуже хотів, щоб Маус виходили в легенди, чесно кажучи. Подобається мені ця команда. Знаєш, приємно просто дивитися за цією історією. Три гравця з академки, тренер з академки, досвідчений капітан та легендарний Frozen, який в моїй пам'яті завжди залишається 16-річним школярем. І вони просто виходять в легенди мажору, та, можливо, навіть виходять в плей-офф, бо вони, по-перше, дуже круто стріляють. Ну, так, Zershen, проте... JDC, Торше, Frozen, звичайно, ну, Декстер інколи теж може. Все ж таки капітан. Ну, проте для мене велике питання, чи зможе Торше себе тут показати на максимум. Тому що ми згадували це з хлопцями в лайв-студії. Те, що у нього не йде проти топ-5, проти топ-10 команд. І дуже слабко він себе демонструє, а на мейджорі це може, знаєш, ну, з поганої сторони розкритися. Проте зараз Маус добре, що грають без глядачів, і, можливо, це також... Допоможе чимось. Ну так. Проте не всі матчі такі будуть в них. Це правда, це правда. Чим далі вони будуть заходити, тим менше шансів зіграти без глядачів. Ну, а нас поки що, друзі, 10-1. Best of 1 матч Gamer Legion проти 9Z. Девід двох поховав, Ісак розмінявся, а тут по діжду з'явилася інформація. Він не робить жодного мінусу, іначе непогані розміни зараз були для команди 9Z. Помиляється NQZ, ледь живий залишається. Це просто йому подарунок, щоб він пішов сейвити свій авік. Але він відмовляється від цього подарунку. Буда залишається 1-3. Він, здається, хоче виграти цей раунд. Ну, хоче, проте... Важкувато буде все ж таки позиції кросфайерні, він ще й підгорає, це ще додаткова інформація і трошки мінус ХП для нього, АЕМ, оп, палить свою позицію. Ну, слухай, якщо б АЕМа він би вбивав зараз, я б вже повірив, це є клач, проте буде все ще важко. Мені здається, буде загубився щойно в диму, просто він вже хотів в плент, мабуть, виходити, а опинився знову на шорті. Часу дуже мало. Буда, ой-ой-ой, вбиває Ісака, падає в розміні, це 11-й. Для команди Gamer Legion. Ні, звичайно, ну, для мене Gamer Legion були фаворитами, але ну настільки ж. Ну так, я при будь-яких обставинах очікував, ну, мінімальної боротьби. Там на раундів 5 в захисті, а там вже як піде. А тут вже 5 не буде в захисті. Тут дай Бог, щоб 4 було. А якихось... Ну, Макса... Перед вісточок я не спостерігаю. Макса і NQZ взагалі виключили у нас з цієї гри. На інферно їх майже немає. Проте є врив на банан. Макс дуже агресивно діє. Ні, фулблайнд йому завадив зробити свій мінус. Ну, хоча б один в один розмінялись для себе на NZ. І на тому дякую. Дійсно, і на тому дякую, що там, здається, полетіла ще одна флешка. А Кеоза не помітили, але він все ще зберігає свою присутність на банані. Підходить ближче до стінки. Можливо, зараз полетить якась флешечка від Ісака, але, здається, ні, вихід буде контактний. Буда має чудову можливість вбивати, достає гранату. Це був зайвий мув. Розмін знову відбувся. 3-3, і 9Z вже дуже давно не були в більшості. А тут ще Діджит, котрий червоний. Ну, до речі, позиція непогана. Перестрілює Ісака. Знову розмін 1-1. NQZ за ВП знаходиться зараз в бібліотеці. Девід з МПшкою. Ну, доволі близько, закидає молотов на дефолт, бомба ставиться за фонтаном. Ну, вибивання буде, я так розумію. Девід не бачить. Не бачить Айма! А він робить мінус і NQZ. Ну, що ти зробиш зі снайперською гвинтівкою на ретейці? Хоча Acor горить, горить, горить! Ой. Не згорає! Залишається Каєшка його добиває. Потрібно, так, і вона вирішує ці питання. Проте IM у нас був за другим боксом. Ну, дійсно... Відпрацював на 100%, розміняв тімейта.
Це дуже добре. А ось для Ненді так собі. 12-й раунд вже в нападі. Здається, це може бути навіть кінцева для Ненді, якщо вони хоча б ще один раунд не возьмуть. Ну, з такими девайсами дійсно тут раундом важко. І не пахне. Проте є хаєшки, і можливо зараз вони зіграють. Та ні, насправді кажучи, навіть такі раунди можна вигравати, просто робити на них те, що ти не можеш собі дозволити зробити з девайсами. І Gamer Legion такого б, скоріш за все, не очікували, але на NZ стають ну, максимально дефолтно. Так само, як вони грають раунди з девайсами, тільки вони зараз грають цей раунд з пістолетами. Gamer Legion грають обережно. Мабуть, підозрюють, що можуть бути пістолети. С'юхі ну, щойно перестріляв не М-ку, він має передавати цю інформацію своїм тіммейтам. І від неї, вже відштовхуючись, Gamer Legion прийматимуть якісь рішення. Так, Амінс вже є, Буда віджимається під дими, до нього ще підходить Макс. Ну, ці пістолети можуть ще розкрутитися на декілька мінусів, проте самі гравці в нападі взагалі нікуди не поспішають. І чекають дим, чекають пік. Опа. Да, дуже крутий мінус по Ейкру, ще й Девід робить мінус по С'юхі. А ось Кеоза не перевіряють. І це, можливий, вже буде навіть плюс раунд. Будда мінусується. Ось Кеоз навіть трошки побається заходити під бепленд, хоча тімейт вже стягується до нього. АМ. Перестрілка, Макс залишається червоний. Ну, тут навіть сенсу, напевно, немає сейвити на NZ. Ну, з одного боку і сенсу сейвити нема, з іншого і шансів виграти так само. Макс пішов шукати, що це тут для себе знайшов. Ага, нічого не підібрав. Пішов, мабуть, за К-47, який, в принципі, можна в теорії зберігти, якщо Gamer Legion дозволять це зробити. Так, Макс просто забрав калаш і пішов кудись там в яму, напевно, чи у в'язницю. Як я бачу, Gamer Legion не проти. Та ну знаєш, коли ти вже виграєш 13-1, хай ти вже все собі, одно, хоч вони там 5 АВП сейвлять. Знаєш, можливо, навіть Максу просто залишають можливість зіграти за К-47 половині на Інферно взагалі, тому що не факт, що Дубай раунд може дійти у другій половині, коли буде зміна сторін і тотальна домінація Gamer Legion на першій мапі на мейджорі. Ну, загалом помилок від них ну, майже ми і не бачимо. Все ж таки, хлопці один одного криють, все дуже добре. Ну і останній раунд першої половини. Снайперської гвинтівки немає, є лише М-ки та один АК-47, котрий у нас засейвили у попередньому раунді. Ну, на НЗ хоча б вже розпочинають раунд з ініціативи під базою Б. Проте поки що вона не просувається вдалі стінки. Так, обмінялися хаєшками щойно обидві команди. Буда, йому взагалі прилетіло на мінус 60. Ох, як це боляче. Ну, НКЮЗІ має, до речі, непогану позицію, щоб зробити ентрі-кіл. Айм не висовується, флешка полетіла і вже під неї буде діяти. Айм шатає просто цю позицію. О, Боже! 4-5 залишається на НЗ. Виглядає все дуже легко, і Буда у нас стрибає на машині. Оп, помітив гравців. Проте у нього навіть немає жодної гранати, щоб якось відкинути, а це дуже небезпечно. Кеос міг його підловити. Проте інформацію він передає своїм тіммейтам, і вони взагалі не стягуються під вепленд, або впевнені у своєму тіммейтові, або думають, що не буде вихід закінчуватися на банані. Так. Ну, побачив тінь, є на шиф, проте нікого він не вбиває, хоча я сказати, діджит відвалюється. Мінус Буда, 2-5 залишається Девід та Макс. Друзі, це буде 14-й для Gamer Legion. Ну, скоріш за все, давайте будемо реалістами, назвемо це так. Ну, шанс дійсно є для NZ, проте розуміємо, що це буде дуже важко зробити, тим паче на бепленті, коли є позиції у гравців нападу, а є пропік навіть без флешки. Буває Девіда, Макс останній, ще й червоний. 1-3. Дивись навіть, як Gamer Legion не лізуть під нього. Прям дограють момент просто вау до кінця. І це 14-1 за європейським колективом у паралельній зустрічі
Маус у нас також виграють колектив Outsiders, проте з рахунком 9-6. От там боротьба присутня, на відміну від нашого матча. Проте, можливо, вона все ж таки з'явиться. Нензі зараз виграють пістолетну серію, все буде добре, у них попре. Друзі, 14-1 – це точно не те, мабуть, чого ми очікували з вами від цього матча, але є як є. А ранок сьогодні був дійсно важкий, дійсно неприємний, тому нагадую про посилання на Донателло в банері під нашою трансляцією. Донатьте на Збройні Сили України без жодної комісії. А ми з паном Шокером підемо на невеличку двохвилинну паузу, яка, можливо, навіть буде довша, ніж решта цього матчу. Ось і пройшли 2 хвилини дуже швидко, і, можливо, друга половина у нас також пройде за 2 хвилини, може, ще швидше. Дійсно, у Найнзі не дуже то й багато шансів. Закінчили вони першу половину з рахунком 14-1, і тут головне питання, Юшин. Ти взагалі віриш в те, що Найнзі зараз зможуть, ну, хоч якісь раунди набрати? Ну, якщо візьму пістолетку, то, ну, раундів ще 5 або 6 навіть, мені здається, можна взяти, але, ну, повернутися з такого рахунку... Це важко. Це дуже важко, ми маємо це розуміти. Я не пригадую, ну, на тір 1 сцені команд, які б могли повернутися з 1-14. Ну, важко це згадати. Ну, поки Дейдж робить ентрі, і другий ентрі, який помирає, проте Сьюхі вже спалила, а тут 3 гравці захисту на Б. Так, ну, можливо, з цього зараз на НЗ не чекають. Сьюхі треба жити, вбиває Девіна, Сьюхі! Падає від Буди, 1-3 залишається Ісак, здається, Нанзі будуть вигравати для себе пістолетку в цьому поєдинку. Можливо, навіть будуть повертатися, можливо, навіть зможуть виграти цю половину. Ну, якщо ми побачимо дійсно зеркальну гру, це буде дуже цікаво та яскраво. Ну, поки пістолетку забирають Нанзі, і це був той самий необхідний мінімум для них, щоб повернутись, хоча б спробувати. Проте зараз задача ще складніша – не програти форс. Тому що, ну, ми бачили, як на NZ грали форс, і там майже ідей не було. А ось у Gamer Legion, я думаю, їх буде трошечки більше. Ну,
тим паче про них Ейгор казав в інтерв'ю, тому будемо дивитися, можливо, дійсно зараз ми одну ідейку і побачимо. Так, ну Ейгор грає зі скаутом, грає на мідлі, очікує, поки NQZ висунуться з ями, той вистрибує, ну і Ейгор в нього не влучає, бо швидкість польоту у гравця команди на NZ була занадто висока. Кіос. Не, було б дуже круто, якби він зараз просто в стилі хеппі повісив би там декілька хедшотів, але цього не трапилося. Так чи інакше, демеджу від Кіоза багато, є перший кіл, Юхі вбиває Буду, Юхі вбиває ще Діджу, та 2 на 4 залишається, Девід та NQZ. Влетів просто шок Девід та NQZ, є 2 мінуси від них, 2 на 2 ситуація, Ісак у КТ-спауні, до нього прямує АЕМ, і все, що у хлопців є із гранат, це лише дим, дефуз кітів я не бачу, і, напевно, їх навіть і не було, проте... Скоріш за все. На NZ якось не поспішають ставити бомбу, за першим у нас NQZ знаходиться, 9 червоний, ну і шанси 50 на 50, як для одних, так і для інших. Головне, NQZ зараз не помирати, і задача виповнена, він не помер. Так, Ісак, один проти двох. Там двоє дуже битих, і Ісак... На кожного з них може витратити по одній кулі Ісак! Ой-ой-ой-ой, він все ж таки програє цей раунд. На NZ впоралися з першою дуже серйозною проблемою у другій половині. Проте Gamer Legion можуть зараз ще раз зробити форс. Якщо зараз у них так вийшло зробити, тут Chaos, Yuki, потрібно їх відмічати. В якийсь момент у них була подвійна перевага, проте трошки не вистачило, навіть, я б сказав, не пощастило хлопцям. Ну і що вони зараз будуть робити? Робити ще один форс, або все ж таки буде економічний, котрий також доцільно зробити, тим паче. З таким рахунком можна просто завершувати вже гру і ну, так. Просто економічний раунд. На 100%. Віддадуть четвертий. І все, і буде девайсний, у Ейкера, скоріш за все, буде АВП, бо в нього зараз 3,5 тисячі доларів. На NZ пішли фармити гроші, фармити статистику, наскільки це там кому можливо. Ну, тут хіба що Девід може вийти, мабуть, плюс КД в цьому раунді. Але він грає люркера, тож максимум, кого він вб'є, це Ісака, ну і він його вбиває. Так, ну це дуже легко, просто для на NZ. Тут вже проблем у них не буде. Оп, Діджит знаходить С'юхі, нафармив для себе 300 доларів, плюс статистику. Ну, тут навіть є футболка MIBR. Ось кого-кого, от Мібер я тут не очікував побачити. Там і рушник якийсь з MIBR, і прапори, і футболки. Все на світі. Це, я так розумію, став команду на NZ в першому ряді. Ну, все можливо. Ну, здається, мабуть, так. Або дуже такі віддані фанати. Можливо. Все може бути, це Бразилія, якби Counter-Strike там зараз дуже-дуже люблять. Мабуть, тільки не люблять, коли їхні улюблені команди програють. А тут Ейко робить ентрі-фраг за ВП по максу. 4 на 5 початок раунду неприємний, але Кіос помиляється. Буда відразу знаходить для себе перевагу, робить поки що паритет по живій силі. І на банан у нас перетягується на NZ, загалом навіть не фейкують під ребрами, і це може бути трошки погано. Смок у КТ полетів, якось один у нас буде грав, С'юхі його розмінює, флешка від польського гравця, і все, на базу Б трошки важче буде вийти, тим паче він змінив позицію, проте кут обрав поганий. Занадто поганий кут, ну 3 на 3 ситуація, гранати у Gamer Legion присутні, дві хаєшки, які можна було б прокинути в сайт, коли бомба ще встановлювалася, але... Ну дивись, Діджит вбиває Ісака, вже можна йти на сейв Gamer Legion. Я вважаю. Так, можна. В цілому, ну, Ейкор і АЕМ будуть намагатися це робити, проте потрібно поквапитись, дефуз кітів немає, все ж таки. Грошей було обмежена кількість на перший байраунд, все перевіряємо. АЕМ контакт не знаходить, знаходить лише кулю від Діджита, та ще й Ейкор червоний, йому не дають засейвити. Перший збройний раунд за NZ, хлопці, ну, я б не сказав, що вони зараз в якомусь розпачі в нападі. Поки що все йде за їх планом, якщо у них було в планах програвати 1-14. Я сумніваюсь. Я сумніваюсь. Ну, але ми бачимо, що, окей, атакувати на Інферно вони вміють. Цей раунд, мабуть,
є підтвердженням цього. Зараз їм Religion грають 2 каба, є дігли, є гранати, арморчики. Ейкер, звичайно, зберігає гроші на АВП в наступному. Побачимо, чи зможуть зараз виграти. Бо Форс, ну, ледь не виграли. Там 4 на 2 була ситуація, 1 на 1 залишався Ісак, якщо я не помиляюся, бо Айм. Ісак? Ісак. Так, ну і не вбив. Ну, буває. Ну так, дійсно. Там Дігл, котрий все одно трошки важкувато контролити, і це стало проблемою. Ну, поки все одно для Game Religion рахунок нормальний, проте зараз, можливо, будуть ще проблеми у 9Z, тому що Рейкер вбиває Девіда, один смок зупиняє весь вихід команди нападу, та ще й на банані Буда міг померти, проте ні, він вбиває Кеоза, і він розуміє, що база Б може бути вільна, і він абсолютно правий. Так, ну зараз треба просто перестріляти сюхи. Вау, це було ефективно. Багато набоїв не витрачають у нас гравці на NZ, особливо Буд, так? Ну, Ісак останній, про нього є інформація, що він у пісках, тут Молік прилітає. Ні, дійсно, міг зробити хайлайт, проте не сьогодні. Три зброї його контролювали. Знову ж таки, раунд для себе на Інзі забирають. І так потроху можна і прокинутись. На ось Game Religion можуть навіть не оговтатись і не зрозуміють, що гра йде з їх рук геть. Ну, ще не йде. Ще, ну, мені здається, рано про це говорити. Якщо там ще три раунди програють, то вже, мені здається, можна. Ну так. О, тактична пауза від Game Religion. Ти знаєш, я дещо очікував її побачити саме від 9Z, тому що, я думаю, їм також є про що поговорити. Проте окей, вони все одно можуть її використовувати, і тренер може розмовляти зі всіма гравцями. Ну, камера просто не сходить з фанатів, з зали. Я не знаю, звідки стільки енергії у хлопців. Якщо вони так само будуть голосувати на 16-му Best of 1 на сьогодні, тоді це буде прям вау. Ну, як? Вони побачать 8, ще паралельно буде у нас тим в студії матч. Так, Ейкор. Піка другий мідл. Ну, там не поспішав відкриватися Девід. Ну, власне, Ейкор відійшов. Подалі. Хотіли агресивно почати Game Religion, хотіли почати з ентрі для себе, розраховували на якусь необачність зі сторони своїх супротивників, але в цьому раунді на НЗ максимально обережні, просто підходять на банан, без жодних гранат, просто контактом пішли, флешечка полетіла, ну без неї ніяк. І, ну, якщо це буде настільки прямолінійно і настільки вихід на Б, то я не знаю. Якщо це тим паче спрацює, то, мабуть, Game Religion дійсно треба буде реально зібратися, щоб перемогти. Ну так, дійсно, вже гра трошки вже інший темп переходить. Ейк розмушує себе стягнутися під базу Б, буде грати третім. А ось кор гравців на NZ буде йти на ребра перезаймати цю позицію під базою А, і все ж таки такий невеличкий фейк у нас влаштовують на НЗ, проте буде один відкривається під банан, нашиває буст, нікого не бачить, Сьюхі збриває, також Кеоза він читав, проте мінус зробити не зміг. 20 секунд. Ісак живе у великих пісках, відходить, перестрілює Діджита, тепер просто грає під балконом, а там вихід! НКЮЗ спиною до Айма відкрився, і в одну секунду розвалюється команда на НЗ, 15-й раунд для команди Game Religion. Матчпоінт у першому опен-матчі для цих парубків. Поки виглядає все для них дуже просто. І дійсно вони можуть вже у 22-му раунді закінчувати цю гру. І дійсно не потрібно створювати собі якихось зайвих проблем. Тим паче у першому матчі, ну а на НЗ потрібно оговтатися і набирати ще декілька раундів, тому що сьогодні вони будуть грати ще один матч, і вони мають змогу опинитись в корзині 0-2. Це не дуже приємно і не хотілося. Ну так. На
такому домашньому дійсно турнірі. Дуже не хотілося б так починати. Ну, а Gamer Legion, мабуть, дуже хотілося б сьогодні мати статистику 2-0 наприкінці дня. Ну і це також буде нелегко. Ми маємо це розуміти. Суперники в пулі 1-0 будуть дуже сильні. Ну, до речі, на рахунок сильних команд. Там Маус виграють 13-6. Опа. Так. Здається, перші тури у нас майже, ну, вони без несподіванок. Ну, хоча, слухай, ну, Маус у Цадрі це такий більш 50-50 матч, ніж на НЗ. Кеос за ВП робить мінус по буді, відходить в сайту. Троє на Б, на НЗ прийняли рішення виходити саме сюди. Ну, побажаємо їм успіху в цьому. Опа, Кеос ледь не помилився. Головне, насправді кажучи, боже, що тут може зараз статися? Які проблеми у Gamer Legion? Сьюхі вбиває Макса, вбиває Девіда. Проблем немає. Тут ще живий Кеос, котрий робить мінус. А він червоний, Діджит. Один проти чотирьох залишається, 22 секунди, шансів обмаль, їх немає. IM робить фінальний кіл. Перемагають нас Gamer Legion з рахунком 16-6 проти майже повної зали арени для себе. Дуже круто вони себе показали на NZ. Ну, це був той супротивник, котрого вони повинні були проходити сьогодні. І вони це зробили, з чим ми їх, звісно, вітаємо. Вони це зробили, але найголовніше те, як вони це зробили. Це було дуже легко.